Курс фотографії для незрячих діє у Києві. Люди з вадами зору мають змогу вивчати основи створення світлин під наглядом професіоналів. Як це відбувається, дізнавалася Іванна Ілліна. А от границя волосся і лиця. Починається і йде вдоль лиця. Світ на дотик Оксана пізнає з дитинства. Каже, нині розрізняє лише день та ніч. Втім, це не заважає дівчині щодня вчитись чогось нового. Так, з власної цікавості Оксана потрапила на проект, де незрячих навчають мистецтво фотографії та допомагають відчувати світлини. Мені взагалі подобається, якщо чесно, фотографувати все, що пов'язане з будь-якою діяльністю. Воно мені в житті знадобиться. Мені буде цікаво порівняти, чи взагалі корисно, чи це буде приносити якусь користь. Проект «Інклюзивна фотолабораторія» у Києві створили нещодавно двоє дівчат – Валерія та Марина. Ініціаторки кажуть, поки що курс складається із 5 занять, на яких учасники вивчають види та плани кадру. Методику розробляють самостійно. Взагалі наша методика полягає в тому, що ми фотографії, які роблять наші учасниці та учасники, переводимо в тактильні зображення дуже простим методом. Це така спеціальна фолія, на якій звичайна ручка залишає такий тактильно відчутний слід. І дуже ця фолія класно підходить для роботи з людьми, навіть з якимось залишковим зором, щоб розвивати їхні тактильні навики. Система роботи полягає в тому, що зрячий фотограф-професіонал допомагає незрячому. Налаштовує камеру, скеровує його дії та описує композицію, аби учаснику проєкту було легше зорієнтуватись. Таким чином, розповідають фотографи, вже після 4 занять учасники мають прогрес. Пам'ятаєш, де кнопка спуску? Так, давай, нажимай. Супер. Коли у нас були завдання з такими фігурками, які треба було відчувати на дотик, розпізнавати, і от спочатку там не виходило ні намалювати їх, ні розпізнавати, і потім потрошку-потрошку, і все починає виходити, починає вона відчувати і простір, і запам'ятовує, наприклад, скільки кроків треба відійти, щоб людина помістилася в об'єктиві. Курс триватиме ще місяць. Вже наприкінці листопада результати своєї роботи учасники демонструватимуть у Малій галереї мистецького арсеналу для широкого загалу. Іванна Ілліна, Богдан Саврудський. Новини, телеканал Інтер.